це золото дорослого чемпіонату. Це очікувано, неочікувано? Неочікувано. Хоча я в рейтингу йшла перша. Але все одно хвилювалася, щоб втримати цю першість і не прийти там другу або третю, або четверту. 3 кілометри є тільки на дорослих чемпіонатах, на молодших їх нема. І вирішила просто для себе, як я витримую, не витримую, тому що 800 теж достатньо важка дистанція. Я хотіла от пробувати, як це буде. Що зараз і виграла чемпіонат, це потрапляння в збірну, правильно? Так. Але це не на зарплату, це основний склад. Але щоб на зарплату, це треба ще швидше плисти. Чемпіонат Європи не скоро. Ти потрапляєш, не потрапляєш уже? Поки що не потрапляю, тому що там треба ще виповнити норматив. Там він ще вищий йде, ніж потрапляння в збірну на зарплату. Тому що там все для 2003 року, а я 2005. Дарина Зевіна брала, Говоров брав і Романчук брали. Тобто це не є чемпіонат, що там топи не приїхали? Там всі були. Тому що це абсолютно всі роки. Наприклад, молодці тільки там може бути 4-й, 5-й, там 6-й, 3-й. А от абсолют це можуть всі роки, і 5-й, і 98-й, і 2000-й, там, не знаю, 2013-й рік. Що я була дуже повненька, я ніяк не могла скинути свою вагу зайву, мене нікуди не хотіли брати, я вже стільки всього там і на танці ходила, але мені сказали, що я не зможу виступати далі, і мене батьки віддали на плавання, щоб я цю увагу скинула. Мене теж не хотіли там брати, але одна тренерша, вона замітила в мені потенціал, якусь таку іскру, і я продовжила плавати, але вона вже віддала мене до інакшого тренера, тому що вона тренувала дуже малих, дуже маленьких діточок, і це була така початкова, така початковий рівень. А потім вона мене вже віддала до тренера, який вже набирав старшу команду, старшу групу таких сильних дітей, як по парку, скажімо. Скільки? Десь кілометрів 6-7 за тренування, це за одне, а нас їх 2. І так цілий тиждень, але ближче до змагань ми трошки зменшуємо кілометраж. В день всього 3 тренування, одне в тренажерному залі. Так, це зранку на 7 ранку плавання, потім іде після школи зал, і вже після залу зразу йде плавання ще одне. Кажуть, що те, що там виконати майстра спорту, кандидат в майстра спорту, плавання, це просто проплити на результат. Це мені так казали в моїй старій школі. А ви от прийдіть і пропливіть. От давайте підемте зі мною, пропливіть, будь ласка. Покажете, як ви можете проплисти так зразу на майстра спорту, без нічого. 1700-1500, тому що в мене вони так саме більше йдуть. Тому що я не можу плавати менші дистанції, це 100-50. І 50 на Олімпіаді є тільки кроль. Так що там. І там навіть коли виграють, то там десь сота, там перше місце сота, там друге місце. Ну, від першого і другого місця може бути тільки соті. Це вже краще плисти такі довгі дистанції, щоб там була там, десь, не знаю, відрив там 2 секунди. Там. Ми йдемо, як йдемо. От іде, йдемо. А не йде, ну, піде трошки пізніше.